Постачання високотехнологічних верстатів з Китаю до Росії стрімко зросли в 10 разів після початку повномасштабного вторгнення в Україну. Про це повідомляє видання Financial Times. Китай значно розширив постачання життєво важливих верстатів з числовим програмним керуванням, які використовуються в російській промисловості для надзвичайно точного фрезерування металу. Це обладнання може бути використане для виробництва оборонної продукції, зокрема в ракетній, бронетанковій та боєприпасній галузях. Згідно з російськими митними звітами, в липні китайські виробники постачили обладнання на суму 68 мільйонів доларів, що порівняно з 6,5 мільйонами доларів у лютому 2022 року, коли РФ розпочала вторгнення в Україну. У зв'язку зі змінами в обмеженнях щодо імпорту верстатів з ЄС. Росія шукає джерела з інших регіонів, щоб уникнути обмежень, накладених міжнародними контролюючими органами. Митні звіти також показують, що верстати китайського походження складали лише 57% від загального російського імпорту за вартістю в липні, що порівняно з 12% до війни. Журналісти видання припускають, що Москва також продовжує імпортувати великі обсяги обладнання з Тайваню та Південної Кореї. Росія. Зростаючи свою активність, вкладає ресурси у розвиток власної оборонно промислової сфери. Наприклад, в вересні 2023 року було оголошено про плани відновлення виробництва танків серії Т 80 та пов'язаних комплектуючих, включаючи газотурбінні двигуни.